Вітання вам, мої любі і дорогенькі! Ми на каналі «Сім Нацвята». І сьогодні 31 січня, свій прекрасний ювілей, чудові неповторні 50 святкує Канчі Мар'яна, селища Королево. Вітаю вас з ювілеєм, похресник Мирослав, його дружина Ніка та їх донечки Аріночка та Міланочка. Дорогенька наша і люба маточко, золота моя хресна матінко, я щиро вітаю вас чудовим святом та хочу, щоб життя ваше було натхненним і прекрасним, щоб щодня ви отримували позитив і радість та справжнє людське щастя. Я безмежно вас люблю і ціную, каже вам похресник, та хочу завжди бачити вас здоровою, щасливою і щоб сонечко вам завжди світило ясно. Вам та всім, кого ви любите, і Господь нехай дарує вам многі літа у мирі, злагоді, у родинному затишку та теплі. Будьте здорова, будьте така ж щедра на добро, і хай примножується усе прекрасне у вашому житті. Бажає вам похресник, його родина, та з любов'ю дарують вам пісню. Нас зібрала тут дата непроста, ми прийшли на твій день народження, знову за столом друзі, рідня, і бажають всі много літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Тобі миру і добра, шани від людей, силу як грані.